Я не бачу жодних причин хвилюватися. Згідно з результатами наших досліджень, наступний вихід станеться не раніше, ніж за 2 місяці та 4 дні плюс-мінус 7 годин. Інтенсивність його становитиме приблизно 3 бали за шкалою Бергмана, що в 2,13... Опускаючи подробиці, скажу, що нічого подібного я раніше не бачив. Енцефалограма свідчить про серйозне ушкодження нервової системи. Однак показники інших функцій організму просто прекрасні. Парадокс. Вважаєте, це пов'язано з викидом? Поза сумнівом. Втім, я поки не можу знайти цьому раціональне пояснення. Здається, він починає приходити до тями. Отямився? От і добре. Ну то що ж, із поверненням на цей світ, сталкере. Як самопочуття? Голова розламується. В очах кола пливе усе. Паскудство яке. Пам'ятаєш, що з тобою сталося? Так. Пам'ятаю, що вів експедицію вчених у бік боліт. Потім був викид. Так. Потім усе темрява. Це я в раю чи у пеклі? Чи це чистилище таке на зону схоже? Жартуєш. Це добре, отже житимеш. Моє прізвище Лебедєв, я начальник групи і відповідаю тут за все та за всіх. І за тебе, до речі. Себе ми називаємо «Чисте небо». Ти на нашій базі. Хлопці підібрали тебе на болотах після викиду. Ось воно як. Отже, пощастило мені. Пощастило? Я б так не казав. Факти такі. Ти вижив після викиду. Це перше, що я у жоден спосіб не можу пояснити. Друге, наш патруль наштовхнувся на тебе на болотах, а це безкраї драговини. Ми у стежках і самі не завжди впевнені. І третє, тебе ледь не з'їла зграя псевдособак. Хлопці встигли фактично в останній момент. Цей ланцюг подій – непросте везіння. Добре, зробимо перерву. Оклигуй, а мені треба закінчити роботу. О, які люди на нашому болоті! Ти поки непритомний лежав, справжньою легендою став на базі. Чого вже про тебе не напридумували? Ну добре, такому щасливцеві завжди буде гранчак за рахунок закладу. Тож давай, розказуй, а то мені вже цікавість всю голову намуляла. Та й розповідати майже нема що. Групу вчених вів болотами, потім викидом накрило. Далі нічого не пам'ятаю. До тями прийшов уже тут, у вас. Тому ти давай розповідай, що і як. Так, ти пий та слухай. Раніше тут значно спокійніше було. Стежки наміряно, місця потрібні розвідано, підходи пристреляно. Ясна річ, болота – це тобі не курорти з файними дівчатами, та життя було нічого. А от як шантарахнув викид той останній, найсерйозніший. Так усе спокійне життя і скінчилося. Хлопці на кожен вихід ідуть, Богові та дияволу моляться, аби лишень повернутися. Однак народ в нас кремінь, не за хабар голову підставляє, а за діло своє. Тому тримаємося поки що. І як тебе сюди занесло? Пляшки якось збирав, так одна за іншою сюди і придибав.
Та жартую я, хлопче, жартую. Розумієш, не знайшлося мені місця у великому світі. Як чавило мене життя, так сюди і вичавило. Попервах просто до зони, а потім до чистого неба пристав. Тут люди нормальні, тут я потрібен. Хлопці, воно після виходу чергового прийдуть, я їм накрапаю на денси, пожартую, коли пристойно, коли не дуже. Їх і відпустить. Бачиш, як усе просто. До речі, кличуть мене Холод. А оце місце. Ти хоч приблизно скажи, де ми? Якщо приблизно, то на нашій базі. Як бачиш, маємо непоказний, бо вже наполовину втоплий хутір посеред романтичних безкраїх боліт. У якій саме їхній частині, я тобі вже і сам не скажу. Але це останнє, кажу тобі, останнє місце у зоні, де можна зустріти справжніх людей. Таких, котрі не продаються, розумієш? Таких, які у спину не стрелять та аптечкою останньою поділяться. Отак. Скільки до зони ходжу, ніколи не чув про чисте небо. І як у вас тут все влаштовано? А знаєш, чому не чув? Тому що дуже багато хто хотів би чути і знати. А чим менше людей про нас знає, тим нам спокійніше. Головний у нас Лебедєв. Гора, а не людина. На ньому, вважаю, все й тримається. Потім Каланча наш, професор Каланча. Головастий дядько, знає про зону стільки, знає. І ще є сивий технік. Це із консервної банки кулемет може зробити, аби лише запчастин йому побільше. Ну і Суслов. Той хоч і торговець, але не барига, не жлоб. Він знає, яким коштом сталкерові копійка дістається. І сталкера цінує. Зав'язуйте з розмовами. Нехай найманець зайде до мене. Оце маєш. Якщо Лебедєв каже треба, солдат має відповідати слухаюсь. Давай, брате, командир на тебе чекає. Це ви? Доброго дня. Є декілька запитань. Я бачив у зоні різних людей. Одні йдуть сюди за своєю мрією, інші за чудесами зони, треті просто за хабаром. Чому чисте небо вивчає зону? Люди помиляються, вважаючи, що розуміють суть зони. Одні мають її за всесвітнє зло, інші – за послане людству чудо. Для третіх це банальне джерело збагачення. Однак усі вони помиляються. Через призму сучасного людського сприйняття зону зрозуміти не можна. Більше того, ми маємо царину, до якої пересічній людині взагалі рано входити. Тому дії як офіційної влади, так і сталкерів щодо зони є помилковими. І, боюся, їхні наслідки можуть мати такий вектор та потенціал розвитку, пророчити які неможливо. Але ж це дуже небезпечно. То що ж таке зона? Якби я знав відповідь на це питання. В її пошуках ми вже давно і ретельно вивчаємо зону. Мушу вам сказати, що зона з'явилася в результаті, скажімо так, помилкових дій людини. І ми вже не змозі повернутися до первинного стану речей. Зону неможливо знищити, а сама по собі вона нікуди не зникне. Ми – чисте небо. Віримо, що є лише один можливий варіант – співіснування людини та зони. Чому так морозить зону? Що ви знаєте про це? Як би пояснити це простіше? Ось дивіться. Будь-яка складна природна система, у тому числі й зона, за відсутності зовнішніх впливів мимохідь прагне знайти точку рівноваги. Так було й тут. Зона зберігала стабільність протягом кількох останніх років. Жодного серйозного відхилення від середніх параметрів не було. А що ми маємо на теперішній момент? Неймовірної потужності викид перекроїв усю зону. Система перейшла у нестабільний стан. Стався такий собі збій програми. Зону судомить і лихоманить. Кожен новий викид дедалі більше накачує її енергією. Дані на моїх приладах змінюються із неймовірною швидкістю. Якщо цю ситуацію не переломити, усе закінчиться катастрофою, навіть ще жахливішою, ніж це було 86-го року. І найголовніше, цей збій у зоні виник не сам по собі. Кажу вам, це справа рук людини. Знати б, чиїх саме.
Це ми і намагаємося з'ясувати, хто і в який спосіб спричинив порушення внутрішнього балансу зони. Можливо, це дасть нам шанс запобігти катастрофі. Хіба це до снаги людині? Якщо до такої нестабільності призвели дії людини, то саме людина може виявитися здатною виправити ситуацію. В усякому разі, я на це дуже сподіваюся. Як саме, професор? У чому суть цього плану порятунку? Боюся, що відповідь на це питання поза моїми повноваженнями. Зверніться до Лєбєдєва. Добре, як скажете. То що, подихав повітрям? Виглядаєш уже краще. Слухай суть справи. Отже, ти знаходишся на території бази чистого неба. Не намагайся пригадати. Ти не міг про нас чути, і це добре. Наша місія – дослідження зони. Ми вважаємо, що зону потрібно ретельно вивчити, щоб зрозуміти, із чим зіткнулося людство. Саме у розумінні полягає ключ до ефективних способів співіснування із зоною. Адже якщо розібратися, зона – найдивніша із того, із чим за всю свою історію зустрічалося людство. Чому ви переховуєтеся? Як я вже казав, ми дослідники. Ми намагаємося зрозуміти природу зони, встановити причини її появи, сформулювати закони, за якими вона існує. Ми не думаємо про збагачення, не шукаємо поля артефактів, не намагаємося з'ясовувати стосунки з іншими угруповуваннями. Саме тому ми сховалися у цих драговинах і зосередилися на дослідженнях. Ми сильні не бойовими навичками, а знаннями про зону, накопиченими за місяці досліджень. Сьогодні ми знаємо про неї набагато більше, ніж пересічні сталкери та влада разом узяті. Усе складалося в цілком логічну картину доки кілька днів тому не гримнув великий викид. А що в ньому було такого незвичного? Адже і раніше були викиди. Ні, цей викид був феноменальної потужності, так би мовити, поза категоріями. Справжній ураган, котрий пронісся над усією зоною та перекроїв її. Змінилося геть усе. Розвідані та відносно безпечні території накрило радіаційними полями та аномаліями, зате з'явився доступ до місць, котрі були закриті роками. Навіть найстаріші сталкери вже не впевнені, яка аномалія чекає на них знайомою дорогою або яку тварюку вони зустрінуть. А ще у зоні змінилися люди. Якось одразу, майже миттєво. Викид не лише змінив карту зони, але зруйнував баланс між угруповуваннями. Розпочалася війна за контроль над територіями. Загалом багато дивних речей сталося, і я поки не можу до кінця зрозуміти обсяг оцих змін. Втім, після викиду минуло зовсім небагато часу. Але що найдивніше, то це те, що тобі вдалося у цій Веремії вижити. Знав би, як вижив, обов'язково розповів би. Але я нічого не пам'ятаю. Зрозуміло. Чим я можу тобі допомогти? Іти хочу. Порвати мене порвало, але руки-ноги цілі. Як взагалі вибратися звідси? Вибратися звідси дуже непросто. Болото – це лабіринт з очеретів, навкруги радіоактивні драговини, де повно різних тварюк та людської потолочі. Навіть не знаю, хто з них гірший. Вивезти тебе звідси можуть лише проводарі. Їх у нас мало, лише кілька. Але кожному я повністю довіряю. Але зараз ситуація складна. Якщо я тебе відпущу, інформація про нас перестане бути таємницею. До чого ти хилиш? Знаєш, останнім часом нам ведеться не дуже. Викид послабив аномальну активність на болотах, тож сюди набігло стільки бандитів та іншого лайна. Оком кліпнути не встигнемо, як їхній табір буде вже у нас під ворітьми. Ми бійці не дуже вправні, і через те поки що здаємо одну позицію за іншою. Але ти інша річ. Ти профі, це одразу видно. Твій досвід може зберегти життя багатьом нашим. Це другий форпост. Нас атакують. Просимо допомоги. Усе, досить розмов. Стався ще один напад на форпост. Допоможи відбити його. Там зараз, між іншим, дехто із тих хлопців, які тебе знайшли.
Ще не забув, як тримати зброю і виживати у зоні? Так сяк пригадую. Прекрасно. Тоді швидко до торговця. У нього одержиш мінімальний комплект спорядження і давай одразу до форпосту. Як вийдеш за територію бази, дослухайся до моїх порад. Зрозумів. Найманцю, будь уважний. Пам'ятай про аномалії. Спочатку кидаєш болт, а сам ідеш, лише якщо попереду чисто. Так, і до речі, в аномаліях іноді можна знайти артефакти. Неозброєним оком їх не помітити, однак детектори легко їх виявляють. Якщо підійти досить близько, прилад спрямованим імпульсом засвітить артефакт. Після цього підняти здобич неважко. Однак врахуй, що твій теперішній детектор дуже слабкий. Він може лише повідомити відстань до артефакту. Давай на вишку. Тут можна відсидітись. Йой, братчику, як ти вчасно. У мене патронів обмаль, край. Анума, давай їх у 2 стволи причешемо. Усім бійцям увага. Наближається викид. Усім в укриття. Бігом, бігом. Професоре, що зі мною сталося? Дещо вам уже відомо, а дещо доведеться пояснити детальніше. Отже, ви двічі потрапили під викид і вижили. Факт, що не піддається поясненню. Звісно, ви потрапили під випромінювання не найвищої інтенсивності, інакше неодмінно загинули б. Але, як виявляється, за рівнів випромінювання, що летальні для інших, ви цілком можете вижити. Власне, це вже мало місце. Самопочуття у мене щось не фонтан. Справді, одразу по викиді у вас стрибкоподібно змінилися деякі параметри організму. Моторика, швидкість реакції, витривалість. Викид немов накачував вас енергією. Але подібний підйом триває доволі недовго. А далі самопочуття різко погіршується. Саме це ви зараз і відчуваєте. Врешті те, про що я вже казав. Викиди руйнують вашу нервову систему. Якщо вони не припиняться, ви загинете. Або, що гірше, втратите особистість та інтелект. Ви можете зупинити руйнування моєї нервової системи? На жаль, ні. Усе, що я можу, це лише послабити негативний вплив викидів на ваш організм. Зараз я закінчую серію тестів. А після затвердження їхніх результатів Лебедєвим буду готовий провести над вами необхідні маніпуляції. Однак хочу ще раз підкреслити, це не панацея. Мої зусилля не зможуть позбавити вас від проблеми. Усе, що отримуєте зараз, це лише невеликий запас часу до того моменту, як нервова система почне руйнуватися.
Ви можете зробити іще щось для мене? На жаль, більше нічого. Ти знову вижив після викиду. Я вже майже не здивований. Хлопці підібрали тебе неподалік від тої вишки, коли все вляглося. Так, безперечно, Каланча має рацію. Те, що коїться з тобою, не має наукового пояснення. Він стверджує, що ти отримав якісь, скажімо так, незвичайні здібності. Ти виживаєш за такої аномальної активності, що інших буквально розщеплює на атоми. До того ж, деякі функції твого організму щось наче підстьобує. Та так, що показники приладів зашкалюють. Втім, не дуже радій. Маєш погану новину. І з кожним викидом твоя нервова система поступово вигорає. Якщо це руйнування не припинити, ти просто загинеш. Чому викиди відбуваються так часто? Звичайний викид являє собою вихід скупченої енергії з зони, таку собі розрядку. Але те, що відбувається зараз, простою розрядкою не поясниш. Моя думка така. Часті викиди – не що інше, як рефлекс зони на якусь серйозну загрозу. Реакція імунної системи, так би мовити. Існування зони та людини важко пояснити раціонально. Зона терпить присутність людини в одних місцях і забороняє проникати до інших. І ось те, що знаходиться за випалювачем і далі до центру – табу. Доступ сталкерам туди закритий. Мені видається, що останні події у зоні пов'язані з тим, що хтось порушив це правило і пішов на випалювач мізків. Хтось пройшов за випалювач? Нічого собі. Але ж чим це може загрожувати зоні? Важко сказати. Щоб відповісти на це питання, потрібно знати, що знаходиться у центрі зони. Одні кажуть, там знаходиться моноліт, інші – виконавець бажань, треті, більш приземлені, марять полями найцінніших артефактів. Я був там на станції ще після інституту. Але що там зараз, абсолютно не уявляю. Можна сказати одне. Випалювач з'явився у зоні недаремно. Він закриває доступ до центру зони. Людині немає шляху за випалювач мізків. Та хіба є можливість пройти через випалювач мізків? Нехай навіть теоретична. До великого викиду я вважав, що ні, та й усі так вважали. Однак, якщо розцінювати викиди як захисну реакцію, то висновок може бути лише один. Хтось був за випалювачем. І як відповідь на це, зона видала викид. І та людина або люди усе ще живі, бо викиди тривають. Зона намагається їх дістати і при цьому вбиває усе живе. У чому небезпека таких частих викидів? Я знаю про зону багато, але розповісти можу поки не все. Деякі речі тобі доведеться прийняти на віру. Розумієш, будь-яка система має функціонувати у рівновазі. Зараз зона втратила стабільність, і брак останньої постійно накопичується. Якщо часті викиди не зупинити, зону розхитає настільки, що станеться нова катастрофа. Власне, ми підійшли до основної задачі, що зараз стоїть перед чистим небом. Ми намагаємося запобігти катастрофі. Запобігти катастрофі? Та ви не здатні навіть відбитися від бандитів. Маєш рацію, але ми знаємо, як запобігти катастрофі і зупинити викиди. А це вже чимало. Завидна впевненість. Ну, який план? У першу чергу потрібно з'ясувати, хто був у центрі зони, і зупинити їх. За будь-яку ціну зупинити. Стривай. А чому ти розповідаєш усе це саме мені? Між тобою та зоною є певний зв'язок, дивний зв'язок. З одного боку, кожен новий викид повільно вбиває тебе. З іншого боку, ти виживаєш у таких умовах, в яких інші гинуть. Інтуїція підказує мені, що ці твої здібності, дар, прокляття, називай як хочеш,
Отже, твої здібності дозволять тобі пройти там, де решта людей не зможуть зробити це в принципі. А нам зараз потрібно діяти дуже швидко. Не впевнений, що хочу лізти до самісінького пекла. Чому я взагалі маю брати в цьому участь? Знав, що ти запитаєш про це. Відповідь проста. Якщо не зупинити викиди, твоя нервова система вигорить і ти загинеш. Допоможеш нам, врятуєш себе. Напевно, це звучить як у дешевому кіно, але у тебе справді немає вибору. Чудова перспектива. На жаль, так. Ну то що, допоможеш нам? Добре, допоможу. Тоді слухай уважно. Ми підняли усі наші контакти та зв'язки у зоні. Є інформація, що один сталкер на кордоні цікавився в Сидоровича дуже дивними деталями. Це поки що усе, що в нас є, але хоч якась зачіпка. Цього цілком достатньо. Як мені потрапити на кордон? Ясна річ через болота, але я тобі вже казав. Після викиду сюди підвалило чимало мерзоти, і тепер вона контролює тут майже все. Ми в облозі, і я не драматизую. Треба повернути контроль над болотами, перш ніж розпочинати спроби вивести тебе до кордону. Думаю, ми впораємося за твоєї допомоги. Зрозумів. Не хвилюйся. Скоро вони отримують прочухане від мене. Нас засікли. От молодець, живий прийшов. Радий тебе бачити. І з чим прийшли? Із тугою калитою або ж із дивиною якою безцінною? Купувати чи продавати? Ні з тим, ні з іншим, на жаль. Трапив під викид, ледве вижив. Порожній зовсім, усе моє добро по болотах розкидало. Так, чув твою історію. Думаю, головне те, що живий лишився, а добра та ще набереш, якщо зоні сподобаєшся. То що, торгувати почнемо, чи є якісь питання? Є. Ти диви. Навіть тут, на болотах, у такій засекреченій конторі знайшлося місце торговцю. А ми люди такі. Це в смерті, як не крути, 15 хвилин життя чи запасний магазин не купиш. А торговці скрізь потрібні, навіть у зоні, на болотах та у підпіллі. Тож тільки здається, ніби зона на замку, і вояки усі входи та виходи перекрили. Артефакти та зразки із зони якось розлітаються по всьому світі. Та й ваш брат-сталкер завжди із консервами, горілочкою, боєприпасами та спорядженням зоною ходить. А хто це все забезпечує? Отож бо й воно. Це тобі не на Петрівці дисками торгувати. Адже схема у нас яка? Є в зовнішньому світі інтерес до зони та навпаки. Хоча всі кричать: «Та ви що? Агівол! Не можна!» От тут ми і з'являємось. Усе починає працювати, усі щасливі. Так оце ми торговці поміж собою жартуємо. Навіть в того, хто на тебе автомат наставив, цей автомат можна спробувати викупити. Зрозуміло. Однак здається мені, що в тебе тут із торгівлею не густо. Не будемо про погане, добре? Знаєш, як набридло дріб'язком займатися? Звичайні артефакти, та їх як соняшникове насіння. А ласі шматки усе повз мене проходять. Унікальних речей давно ніхто не приносив. А через що така бідність? Та дідько його зна, може сталкери уже все вибрали. Трапити, бо то за випалювач, там, кажуть, зараз на все життя артефактів набрати можна. У принципі, за наших теперішніх можливостей та зв'язків торговцям давно слід об'єднатися та знайти спосіб пробратися за ту прокляту цяцьку. Ну, не самим вам туди хочеться. Відома справа. Добре, слухай, я тут тобі вже зайвого напотякав. Усе, час то гроші, котрих у нас нема. Якщо хочеш торгувати, давай, а як ні, то іншим разом заходь. Як є що відремонтувати, давай сюди. Здоров був. Як життя, Кулібін? Ну, як бачиш, техніки майже немає. Живемо як після ядерного конфлікту. Як щось і залишилося, то вбити до повного нуля. А запчастин 2 дулі та ще одна зверху. Тому й доводиться мудрити, ліпити з наявного, або з того, що трапиться. Воно мені якийсь час тому треба було приймач змайструвати. То ледве не з холодильника довелося збирати.
Ну не цирк, га? Так, тугувато тут у вас. У нас так, не розгонишся. А от на смітнику. Знаєш, кажуть, розкопали старі радянські схрони. Після аварії на ЧАЕС туди цілими колонами звозили обладнання, техніку, добро всіляке. Думали, що радіоактивне, непридатне для використання. Та це їм тоді так здавалося, а зараз уж нікого це не гребе. Хто ж зараз такий рівень радіації небезпечним вважає? То ось там зараз, кажуть, почалася правдива золота лихоманка. Сталкерів з усієї зони потягнуло на дігерство. Шкода, лише сюди мало що доходить. Хіба Лебедєв когось із хлопців спеціально за деталями відправить? Ну, а тобі самому тут як? Та як заведено. Починяю зброю та костюми, там, покращую всяке загалом на вимогу. Значить, як треба буде щось підремонтувати, це до мене. Мені б лише запчастин дістати. Я таких наворотів хлопцям понаробив би. Зброю, броню, прилади, усе на рівень би підняв. Коротше, як надибай щось для того потрібне, одразу тягни сюди. Усе зроблю якнайкраще. Домовились. Давно нікого не бачив із боку боліт. Ти вийшов прямо під блокпост військових. Одних сталкерів хіба куля світить. Тож обережніше треба. Проникновение на охраняемую территорию будет пресекаться всеми доступными средствами. Патрули имеют право стрелять без предупреждения. Не пытайтесь проникнуть на охраняемую территорию. Обнаружен сталкер! Огонь! Внимание! Патрули имеют право стрелять без предупреждения. Цель потеряна. Поднимай свою голову и почти Граждане, зона смертельно опасна. Мы защищаем не зону, а Невже утік від вояків? от зоны. Це ж треба. Не подвергайте опасности своей жизни. Думаю, відчуваю, не дарма ти сюди забрів. На охраняемую Будеш территорию. проходити повз мою халупу, заходь, поспілкуймося. Здоров, радий тебе бачити. Ну що, давай про справу поговоримо. Розповідай, яким вітром тебе сюди завіяло. Подейкують, у тебе недавно сталкер був. Цікавився рідкими деталями. Пригадуєш? Та в мене за день стільки сталкерів буває. Годі запам'ятати. Ха, то з якого дива мені мізками заради тебе шурувати? Щоб могло освіжити твою пам'ять. О, чую ділову мову. Це інша річ. Слухай сюди. Я тут не перший день стерчу. Багато із ким справи веду. Замовлення виконую різні і слову моєму вірять. Проблема в мене виникла з останнім замовленням. Замовник серйозний, а хабар іще серйозніший. Спочатку все йшло як належить. Сталкери потрібне в зоні знайшли, а вояки мали прохід через кордон забезпечити. Однак якась сварка між ними сталася, та така, що весь кордон догори дибом. Тепер розклад такий. Сталкери із військовими, як кішка із собакою. А де мій хабар, невідомо. Мене це не влаштовує. Замовлення треба виконувати. Давай так. Ти мені допомагаєш кейси з хабаром повернути, а я детально розповідаю про твого сталкера. Згода? Так. Що конкретно слід зробити? Дуй до сталкерів. Ці Робінгуди за насипом зробили щось на зразок бази і тримають під замком Халецького. Це так звуть командира місцевих вояк. Розбирайся зі сталкерами як хочеш. Дозволяю все. Але щоб кейс із хабаром був у мене. Спробуй для початку поспілкуватися з Валеріаном, він у них головний. Я повідомлю, що ти від мене підійдеш. Домовились. Здоров був, найманцю. Не густо у вас на кордоні. Ти в якій справі до нас? Я від Сидоровича. Від Сидоровича кажеш. Отже, і про командира тобі відомо, так? Добре, розкажу тобі все по черзі. Працювали ми з військовими.
Вони забезпечували транзит вантажів через блокпост і допомагали інформацією. Ми їм за це платили відступні. А потім з'ясувалося, що командир сволота працював не лише з нами, але й бандитам інформацію скидав. Останнім часом до того знахабнів, що 2 наших продав у рабство на смітник. Тут уже в нас терпець рвався. І ви напали на військових? Так, погарячкували. Тепер ніяк не придумаємо, що робити. Командир зараз у нас в заручниках, як гарантія того, що військові не накриють нас із гелікоптерів. Ліквідувати його не можемо, але й відпустити теж ніяк. Та й цей один тут така сволота хитра. Відчуває, що нам живий потрібен, на поступки не йде. Але ж тільки він знає, де заховано потрібний хабар. Якщо ми цей хабар Сидоровичу не забезпечимо, Сидорович із нами більше жодних справ не матиме. От якби нам вдалося зламати цього впертюха. Піду погомоню із командиром. Може розколеться, де кейси з габаром сховав. Чего уставился, козел? Цікаво бачити командира військових за гратами. Смейся, смейся. Если охота узнать, где я кейс с хабаром спрятал, ничего нового от меня не услышишь. Катись в зону свою любимую. Ничего, скоро мои ребята всех вас к чертовой матери вырежут, а главаря вашего на мосту повесим в назидание, чтобы все видели и знали, наезжать на военных себе дороже. Він не мій ватажок. Я найманець. Даже так? И сколько стоят твои услуги? Вот если я тебя попрошу оказать помощь моим ребятам, ну, например, вынести этих снайперов на насыпи. Надто дорого для такого пацюка, як ти. Ну то як, довідався щось цікаве? Упирається, не каже де кейс. Усе товче, що хлопці його не кинуть і обов'язково врятують. Звісно, врятують. Їм же цей хробак до біса грошей винен. Він же після усіх операцій грошики до власної схованки складав. Але, слухай, є в мене одна думка. Якщо добре поміскувати, в нього є лише 2 надійних людей, на блокпості разом служать. Ті подільники Халецького його спробують витягнути будь-що. Варто нам їх прибрати, і командир зрозуміє, що за ним уже навряд чи хто прийде. Тоді він або сам розколеться, або дасть тріщину, і ми виб'ємо із нього дані про схованку. Гроші ділимо, кейс віддаємо Сидоровичу. Що скажеш? А це варіант. Є ідеї, де шукати дружків Халецького. Є в мене відчуття, що шукати їх нам не доведеться. Друзяки Халецького зовсім близько. Очевидь, планують як на нас напасти. Їхній невеликий загін оце якраз бачили на елеваторі. Допоможи знищити їх. Зроблю, що зможу. Військових знищено. Без друзяк Халецькому більше нема на що сподіватись. Тепер ми розколимо цього армійського собаку. Найманцю, вертай на базу. Бачиш, до чого призвела твоя упертість. І сам не врятувався, і своїх згубив. Не буде тобі ніякої рятувальної операції. Кажи, де кейс сховав. Ладно, крыса, я скажу. В доме недалеко отсюда. На чердаке спрятал. Ти диви, розколовся. Гнилуватий горішок виявився, хутко луснув. Значить, координати схованки у тебе в КПК. Усе, що знайдеш, тягни до Сидоровича. Він, мабуть, усі жданики вже поїв. Чудово, найманцю. Чекаю на тебе та на кейс. Спасибі найманцю, що кейси з хабаром мені повернув. Тепер я борг перед замовником закрию. Я же живий стільки років лише тому, що слово завжди тримаю. А то у зоні кинув замовника раз-другий і все. Нараз кулю отримаєш. Так, щодо сталкера твого. Був він у мене. Звати його Клик. А шукав він підсилювачі лампові та ще якесь електронне лайно. Я в цьому не Петрою, вибачай. Значить, він один підсилювач купив, а більше в мене не було. Я його направив до дигерів на смітник. Там недавно знайшли розвали старої техніки, котру ще після аварії на ЧАЕС закопали. Тож деталей старих, хоч дупою їж. Шукай його там. А захочеш купити щось чи продати? Заходь. Завжди радий бачити.
Ти як у в'язниці в сталкерів опинився? Издеваешься? Да встреть я тебя при других обстоятельствах, я бы... А сейчас усталость что-то. Вон, сослуживцы мои бывшие. Уже все с большими звездами в округах, штабными. Думаешь, мне делать нечего, только за вами по зоне шастать? Все задрало, все, и зона эта ваша, и вы, сталкеры, и Сидорович, урод, и твари эти. Ребята жизни кладут, они все прут. Кругом только звездеть могут. Защитим цивилизованный мир, не допустим. Что генералы, что эти педики в телевизоре. Или брешут в наглую, или такое заливают. А вот хоть один мудак из начальства в рейд сходить пробовал? Так, чтобы на пузе да между аномалиями. Или, скажем, сектор зачистить. Или за сталкерами по болотам погонять. Козлы. Вечно нами дыры затыкают. Якщо ми всі так тебе втомили, чого ж ти контрабанду криєш? Ну, пропускаю я хабар за бабки через кордон, и что? Сам живу и другим жить даю, понял? Слышишь, умник, а ты вообще знаешь, какая у меня зарплата официально? Вот и попробуй на нее прожить, ага. Так вот, за эти слезки мне еще полагается испытывать охренительное чувство гордости за свое дело, государство, правительство, чтоб его. Начальники жируют, все как один с зоны прибыли имеют. Так почему мне, Халецкому, нельзя? У военного какая задача? Выполнить приказ и выжить. И я выживаю, как умею. Епарасоте, это ж какой звездец кругом, одни уроды. Еще немного, и я или перестреляю всех, или сам застрелюсь. Якщо ти такий правильний, чого ж інформацію про сталкерів бандитам зливав? Це ж хоч так, хоч сяк обман виходить. Обман? Да вы все мне до одного места шваль неуставная. Нарушители хреновы. Только за то, что вы периметр зоны переступили, вас расстреливать полагается. И чтоб ты знал, приказы соответствующие у меня имеются. Одна печаль. С тела, кроме вонючих ботинок, ничего не обломится. А за шлепанье компенсация полагается. Работа ведь нежная. Вот я ее себе и организую, как могу. Компенсацию. А ваши междусобойчики мне глубоко пофигу. Хоть глотки друг другу перегрызите. Все з тобою ясно. Всех сталкеров тянет центр зоны, всех. Значит, слушай меня. У меня старые карты есть, и по ним выходит, что центр совпадает с тем местом, где была ЧАЭС. Может, просто совпадение, но ты в любом случае намотай на ус. Сейчас это место даже спутники не видят ни в каком спектре. И вообще, говорят, не летают они над центром уже, после того, как пара штук сгорела к чертям собачьим. Правда или пустое болтают, не знаю. Мне знакомый ракетчик по пьянке сболтнул. Но мой тебе совет. В центр зоны не ходи. Розкажи докладніше, що у вас тут сталося з військовими? Та як тобі сказати? Працювали ми з військовими, все йшло гладенько. Ми їм гроші, вони нам зброю. Іноді інформацію продавали про нові скупчення аномалій. Але потім командир забажав ще більше грошей і вирішив із бандитами дружбу зав'язати. Почав їм нас продавати, хто куди пішов, яку має зброю, ну таке. Ми спершу думали, бандюки самі рознюхали про наші маршрути, а потім застукали їхні справи з військовими. Ну то хлопці зібралися і вирішили, декого треба повчити гарним манерам. Бачу, ви тут добре сіли. Ні, я б сказав, епічно! Щоправда, дорого нам це коштувало. Але ж, що тільки ті військові виробляли і не злічити, то рейдами дошкуляють, то з гелікоптерів пресують. Усю торгівлю під себе підім'яли. Якщо упіймають із хабаром, одразу ж за грати. А як їхнє замовлення виконувати, так усе одно не заплатять, скільки обіцяли. Але ж є правда на світі. Ми його взяли, а інші вояки одразу в штани наклали і не цвірінькають. Може нас бояться, а може власного командира. Знайшли ми тепер собі місце під сонечком, і ніхто нас звідси не виколупає. Ти зрозумій суть моменту. У вільних сталкерів тепер є своя база, та й кордон нарешті буде в надійних руках. А що у вас на базі цікавого? Як бачиш, турбот у нас поки що вистачає, але, як то кажуть, радуйся малому, тоді й велике прийде. Головне – початок. Уже маємо свого механіка, свого торговця, хлопці з золото, можеш звертатись до них у будь-який момент. Як прийдуть іще люди, ото розійдемося. Май на увазі, я за собою повести зможу, всякий такий досвід є. Тож усе це лише початок.
Щиро радий за вас. Я, зізнатися, сам військових недолюблюю. Які плани будуть реалізовані тепер? Та справи планів, друже мій, як ото у перший день творіння. Базу до кінця облаштувати – це по-перше. По-друге, почнемо людей до себе приймати. Їх і кликати не доведеться. Як почують новини, самі прийдуть, от побачиш. Люди знають, що ми за добру справу. А потім, як на силі зберемося, станемо бандитів гнати поганою мітлою. Оскільки їх терпіти можна, ну ти мені скажи. Немає їм тут місця. Ну а згодом рушимо всередину зони. Може, навіть до самого центру дійдемо, сам знаєш. Будь-який сталкер про таке мріє. Я тобі точно кажу, попереду великі справи. Віддав клику ту деталь, що ми знайшли у схроні. Ну, клик довго матюкався. Сказав, поки не знайдемо інші деталі, грошей не дасть. Ми посиділи, ріпи почухали. Коротше, вирішили відправити за ним Васяна. Ну, Васяна язик без кісток, то може і вмовить клика дати хоч частину грошей. Аби тільки не напоровся на когось дорогу. Оце спасибі, чоловіче. Врятував мене. Я Васян, будьмо знайомі. Ну ти тільки послухай. Іду це я на захід за сталкером одним, нікого не чіпаю, аж раптом тут ці тварюки безокі. Загнали мене сюди, дулю сам один виберешся. Я в них вже 3 магазини висадив, а вони все лізуть виродки. А сталкер тепер загув, як вітер у полі. Він вже, мабуть, у темній долині давно. Прибирай зброю та до мене. Повільно. І щоб жодних різких рухів. Є бажання з тобою побесідувати. Стояти! Заховай зброю і не смикайся. Як по ствол полізеш, пристрелю. Стій, як стоїш, брате. Боляче не буде. Сталкер, не смикайся. Ти хто такий і що тут робиш? Спокійно. Я найманець. Шукаю сталкера на прізвисько Клик. Певен, що він уже мертвий. І я не радив би тобі довго тут тинятися. Чому мертвий? Що тут коїться? На нас постійно хтось нападає. Діють професійно, не залишають нам шансів. У нас начеб контроль над цією долиною, але це не допомагає. Єдине місце, де більш-менш спокійно, наша база. База волі. Якщо хочеш розпитати про Клика, паняй туди. Дякую за інформацію. Ей, чоловіче, ти на території бази волі. Усякі пустощі пустувати. Тут аж ніяк не дозволено. Давай до мене, якщо питання обсіли. Панове, круті та підкручені берці, лише у волі вас оцінять та приймуть як рідних. Жодних парково-господарських днів та ідеологічної маячні, жодних ранкових побудок та мінімум сухого закону. Якщо ти справжній сталкер і любиш вільне життя серед таких самих колег, вливайся до наших лав. Час вливання довільний. Приймаємо без перерв та вихідних щодня і щоночі. Найманцю, це Чехов. Форпост атаковано. Не знаю, вижив хто чи ні, але один із КПК усе ще активний. Можливо, на ньому є корисна інформація. То ти його той відшукай та принеси мені. Черт, вот это облажались. Комендант, сука. Трепал, мать его, что на блокпосте патронов полный ноль. А свободовцы твоих наших ранили. Хватит болтать. Заметаем следы и сваливаем. Господарських днів та ідеологічної маячні, жодних ранкових побудок Проходь, та сталкере. мінімум
Ну от і познайомилися особисто, як то кажуть. Мене кличуть Чехов, і я тут головний. Записи з КПК, ну того, що ти знайшов, дещо прояснює, адже як виходить? Усі виходи із темної долини вже перекриті, а напади на блокпости і патрулі не припиняються. Бувало, тільки но вийшов патруль із бази, раз, і все, нема козаків. Хлопці вже думали, що, може, образили чимось зону, то вона карає. Почали вузлики якісь в'язати, амулети проти примар клепати. А що виявилося? Жодної містики. Просто комендант наш інформацію про всі пересування зливав. Пацюк паскудний. Неприємний поворот. Оце так. Не очікував я від нього. 100 ж років людину знав. Разом піднімали волю, разом перші артефакти добували. Я йому як собі, усе планування довірив, а він запродався, курва. І де тепер комендант? Як тільки на нашій частоті пройшов запис розмови з форпосту, комендант щез. Ясна річ, зрозумів, його діло тухле. Зараз головне – знайти його. Він знає, якщо і не все, то забагато. Виходи з долини закриті, так що відповсти далеко цей хробак не міг. Ми відстежуємо його КПК. Зараз він поруч із дорогою на кордон. Наші хлопці вже рвонули в тому напрямку. Я чув, у вас був сталкер на прізвисько Клик? Та був такий. Усе якимись залізячками цікавився. Знав, напевно, що у нас найкращі технарі у зоні. Ну, то я спродав йому цю деталь, а що таке? Грошенят він оципав пристойно, не торгувався навіть. Якого дідька вона йому, не скажу, не знаю. Взагалі, такі начебто були у військових, в старих армійських шифрувальних машинках. Він як деталь отримав, одразу з бази і пішов. Більше я його не бачив. Ти не знаєш, куди міг піти Клик? Я тобі допоможу, якщо ти мені допоможеш. Не ображайся, справи кепські. Незабаром у волі бійців на захист бази не вистачить. Мені треба з'ясувати, хто чинить напади на нас, а я дам тобі інформацію, де шукати Клика. Домовилися. Лови своє щастя, вироdo! Типу, недалеко втік наш комендант. Але ж і гарне місце йому знайшли нові друзі на гілляці. Добре, тобі, Салірику. Прихопи КПК цієї сволоти та чеши до мене. Спасибі за допомогу. Після перестрілки на фермі зрозуміло, що за нападами на волю стоять найманці. Дані з КПК коменданта це підтверджують. Але тут постає інше питання. Якого дідька воно їм треба, а? Ми ж раніше завжди дотримувалися нейтралітету. Отже, виходить, вони контракт виконують. Однак чий? Долга чи військових? Із відповідями поки що не дуже, але то вже моя турбота. Як щодо Клика? Ти свою частину договору виконав, тож слухай про Клика. У нас він шукав певні деталі. Ну, правдивий мотлох, я тобі кажу. От мені й стало цікаво, з якого дива йому раптом ця дурня знадобилась. На пряме запитання Клик відрізав. Не моя, мовляв, справа, та я пасувати ж не звик. Коротше кажучи, шепнув технареві нашому, то він частоту КПК Клика хакнув, щоб я пару днів постежив, де господар швендіє. А пошвендяв той на смітник, значить там його і шукай. До речі, частоту Клика я зберіг і тобі вже перекинув. А далі справа техніки. Його місце тепер у тебе на КПК позначене. Дякую за інформацію. Йоптить, класний підвальчик, сталкера один за одним пруть. Що їм тут, медом помазано чи що? Да, мля. Жалко, що той урод змився. Та хер з ним, жир скинув і нормально. Ага. Коротше, хапаємо самий жир і валим. Найманцю, живий? Ну, нарешті вплив. КПК Клика десь поруч із тобою. Знайди його. Клик, ситуація змінилася. Хтось довідався, що ми були у центрі зони і відкрив сезон полювання. Треба діяти швидко. Докладний план знайдеш у схованці. Я змінив код. Найманцю, це Лебедєв. Інформація із КПК Клика підтверджує мої здогадки.
Невідома група сталкерів побувала в центрі зони. Не знаю як, але вони навіть примудрилися вижити після великого викиду. Краще б вони загинули. Викиди не припиняться, доки дорога до центру зони знову не стане таємницею. Тепер лише так, або ми знищуємо цих сталкерів, або зона, активуючи нові викиди, знищить усе живе всередині периметра, а то й далі. Ясна річ, краще буде, якщо ми впораємося перші, але для цього треба поспішати. У КПК Клика лишилися координати їхньої схованки. Там, думаю, ми зможемо довідатися нові подробиці про плани цієї групи. Ну ты даешь, наем. Где твоя снаряга? Тут, знаешь, вообще-то опасно. Без хорошего оружия и прочего никак. Монстры в последнее время совсем озверели. Так что мы готовы дружить со всеми, кто поможет в борьбе с зоной. Если хочешь заработать, поговори с командованием на базе. Наш отряд как раз туда направляется. Держись с ребятами, целее будешь. Рванули! Как жизнь? Какие новости, сталкер? Чувні! Хоч би обійшлося. Воно він де! У нас роти! Что, наемник, какие-то проблемы? Мені потрібно знайти вхід до підземелля НДІ Агропром. Давно не видел никого, кто добровольно хотел бы спуститься вниз. Ты хоть знаешь, что тебя там ждет? Підземелля як підземелля. Чув, що там не повинно бути особливо небезпечно. Не должно быть особо опасно. Ха, да. Все здорово изменилось после того, как мы решили обвалить один боковой тоннель. Видимо, переборщили со взрывчаткой. От взрыва рухнула часть стены, открылись проходы в какие-то новые пещеры. Мы и моргнуть не успели, как из этих нор хлынул поток тварей. Там наших ребят много осталось. Не сумели они выбраться на поверхность. І що тепер? Я отдал приказ завалить все выходы. На какое-то время это помогло, но мутанты начали рыть норы и вылезать наружу. Мы не успеваем завалить одну нору, как они роют другую и снова прут. Такое впечатление, что у них есть конкретная цель – одолеть нас во что бы то ни стало. І як мені потрапити до підземелля? Я помогу тебе проникнуть вниз, но взамен попрошу тебя помочь нам. На плане подземелья есть насосная станция. Она откачивает грунтовые воды. Если отключить насос и открыть шлюз резервуара, вода быстро затопит подземелье. Это должно остановить мутантов. Я згодний. Сержант Наливайко, направляю к вам наемника. Он будет спускаться в подземелье. Приказываю обеспечить ему проход к норе. Товарищ генерал, неужели нашелся кто-то, кто согласен туда лезть? Нашелся. Позаботься, чтобы у него хватило патронов. Слушаюсь. Будь здоров! Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. М-ка кишит мутантами. Согласно плану, блок управления насосной станции находится уровнем выше тебя. Передаю точные координаты. Осторожней там. Удачи.
Ось вона, схованка групи стрільця. Подивимося, що тут є цікавого. Усіх вітаю, це стрілець. Ніяк не очікував, що доктор зможе так швидко поставити мене на ноги. Так, до справи. Є чутки, що хтось пронюхав про наші успіхи і тепер наполегливо набивається на контакт. Щось не до добра воно. Треба поспішити із наступним виходом до центру. Здоров, устріць. Радий, що ти живий. Слухай, ми з Кликом знайшли усі запчастини і зібрали 2 дешифратори. Обидва у схроні неподалік випалювача. Заберемо їх, як підемо до центру. Привиде, друзяко! Оце справді чудова новина. Отже, слухайте план. Через катакомби нам точно не витанцюється. Тому лишається один варіант. Іти через випалювач. Я прямую до Сахарова з однією цяцькою, котра допоможе нам зберегти свої мізки цілими. Чекайте на мене на військових складах. Лебедев, я знайшов схованку групи. Найманцю, це Лебедєв. Листування зі схованки багато що пояснює. Тепер ми знаємо, що в центрі зони побувала група стрільця. І ще, вони готують другий похід до центру зони. Ідіоти. Якщо в них вийде ця задумка, буде другий великий викид. Цього разу потужність буде такою, що все живе загине, а зона перейде в цілковито нестабільний стан. Цього не можна допустити. Стрілець пішов на Янтар. Ти найближчий до нього, тож спробуй перехопити. Про Клика та привида ми подбаємо самі. Розкажи про себе трохи. Сам я из небольшого городка. После школы в армию. Институтов дома у меня нету. С работой тоже напряг. Короче, после учебки я сразу сюда. То есть, сперва на кордоне служил, а потом одному полковнику захотелось подлечиться редким артефактом. И чтоб сталкерам не платить, наше отделение отправили. Карту дали аж 30-летней давности, суки. Наших половина полегла в первые 2 часа на аномалиях. Потом собаки, потом кровососы. К вечеру только я и сержант остались. На одних аптечках до базы долго и доползли. У меня нога вся искромсанная была. Хорошо, хоть гангрена не началась. В общем, ребята из долга нас выходили и потом назад провели. Я за это время с ними сильно сдружился. Настоящие мужики. И жизнь у них правильная и простая. Словом, когда срок моей службы вышел, я рюкзак собрал и обратно в зону. Нашел базу долга, так и так говорю, примите в ряды. И приняли. Про зону щось можеш розповісти? Да, немного, в принципе. Я ведь не сторожил. Как-то я с мужиком одним бывалым разговаривал. Вот он мне много интересного порассказал. О самых первых временах в зоне, про первые выходы, как люди с собой аномалии находили. Одному смерть страшная, другим наука. Уже тогда ученые стали первые защитные костюмы мастерить. Детекторы аномалий какие-то, а за каждым новым прибором чья-то жизнь или здоровье. Бывало, приволокут к ученым еле живого сталкера. Они его на ноги поставят, а потом расспрашивают, где такую рану получил, от кого или от чего, и сразу на заметку берут. И новую степень защиты добавляют в костюм, или там новые датчики пихают. Метод проб и ошибок, как говорил тот мужик, самый сложный, но и самый эффективный. Нелегко, конечно, было первым сталкерам пути прокладывать, не то что теперь. Гуляй в нормальном костюме, вовремя постреливай, и будешь живой-здоровый. А що ти думаєш про виконавця бажань? Но то, что он есть, это однозначно. Раз так, то хорошо бы к нему дорогу расчистить. Только силами одного клана это очень вряд ли можно сделать. Если бы все кланы объединились, так нашли бы способ пройти через выжигатель. А так каждая группировка знает что-то, только из-за вражды сдохнут, но информацией не поделятся. Каждый за свой секрет держится. А если еще такой дебил с большой буквы «Д», как наш Митяй, попадется, так вообще глухой номер. Один только Сидорович потихоньку собирает сведения. Упертый мужик, ничего не скажешь. Но опять же, это ведь Сидорович, он за так ничего не отдаст. Які останні чутки? Чутки?
А, слухи. Группировка целая пропала, говорят. Не то, что их вынес кто-то или монстры всех порвали, а просто пропали и все. Эти ребята странные были, на всю голову зоной контуженные. Верили, что зона живая, а в центре находится монолит, который желание исполняет. Объявили себя защитниками монолита. А потом в один день снялись всей группировкой с базы и к центру зоны двинули. Прямо к исполнителю желаний своему. Как через барьер к выжигателю прошли, так их больше никто и не видел. Идем на помощь гражданам. Есть разговор? Слушаю. Розкажи мені про ваше угруповання. Наша группировка называется «Долг». Почему так? Да все просто. Если не мы, то кто? Наша обязанность – бороться с зоной во всех ее проявлениях. Много наших ребят пришло в зону обычными сталкерами, чтобы нажиться, но, поглядев на здешние ужасы, поняли, что с этим нужно что-то делать. Что лучше жизнь отдать, если придется, только не пустить мутантов в свой родной город. Очень жаль, что не все сталкеры думают так. И совсем плохо то, что нам приходится бороться с этими идиотами, чтобы не допустить распространения зоны. Чому ви розташовані саме тут? У НИИ «Агропром» хорошее стратегическое расположение, да и его подземный комплекс, знаешь, в тех местах у нас развернута научно-исследовательская программа по изучению зоны. Сначала исследовали анатомию и физиологию мутантов. Искали, попросту говоря, более легкие способы их устранения. Долго искали, медленно. А потом случайно нашли в подземельях «Агропрома» кое-какие материалы. Очень, знаешь, интересные материалы. Які ще матеріали? О секретных экспериментах по управлению сознанием. Еще в советское время, представляешь? Они, эти ребята, довольно далеко продвинулись в своих разработках. Даже научились массово внушать простые команды животным. Тогда мы предположили, что что-то или кто-то может управлять мутантами. К сожалению, все подтверждает эту теорию. Стоит нам только выжечь логово каких-нибудь тварей, так сразу идет ответное нападение. То кровососа, то стаи псевдособак. И чем больше мы их кладем, тем больше их становится. И это точно непростое совпадение. Не верю я в такие совпадения. Есть желание пострелять? Є якісь байки цікаві. Есть даже с чертовщиной слегка. Ты про доктора слышал? Вроде как он в самих глухих топях живет. Не слышал? Ну, брат, сейчас я тебе одну из самых-самых легенд зоны расскажу. Словом, есть такой доктор. Может мертвого с того света вернуть. Даже по кусочкам разделанного. Как он это делает, никто не знает, но факт в том, что таки делает. Сам я таких воскресших не видел, но знакомые встречали. А теперь самое интересное. Говорят, что доктор – один из самых первых сталкеров. И он сумел добраться до исполнителя желаний. Знаешь, что он попросил? Возможность помочь всякой живой твари. Дар этот он получил. Но с тех пор он разницы между людьми и мутантами не видит. Если я одна живая тварь, раню кровососа, другую живую тварь, то доктор его будет лечить. И наоборот. Доктор, кстати, чаще всего сам появляется, и найти его очень сложно. А появляется он с ручной чернобыльской собакой. Кто видел, говорят, зрелище то еще. Слухай, а це правда, що ви із військовими міцно дружите? Не могу особо делиться на этот счет. Все-таки у нас тут что? Правильно, дисциплина. Крылов наш точно бывший военный. И с немаленькими звездами. Я слышал пару историй, что как только зона образовалась, организовали большую военную операцию. Военных отправили к центру зоны с приказом подорвать все, что можно к чертовой матери. Представляешь, что это значит? Людей отправили сюда без специальной защиты, без детекторов, почти без информации о том, что их в зоне ждет. В общем, кто сразу в аномалиях не сгорел, тех зверьем накрыло. А выживших просто бросили. Никакой эвакуации. Вот наш Крылов как раз один из таких
которые выжили. Уж не знаю, с кем он дружит, только бывших коллег он ненавидит конкретно. Хотя со спецназом у него какие-то контакты остались. Бывает, у нас с ними пути пересекаются, так мы друг друга не трогаем. Вот такая ситуация. А ти як взагалі до зони потрапив? По приказу, как же еще? Командовал отдельным батальоном особого назначения. Нет, не спецназ. Задание у нас было, тебе знать незачем. Батальон мой весь лег в один момент. Это когда зона первую волну ласково выбросом встретила. Мы ведь не на технике шли. Нас с воздуха забросило в самую глубь почти. Выжил я один. Как? Хрен его знает. Видимо, время мое еще не пришло. Жутко было. Аномалии, твари со всех сторон. А патронов, разве застрелиться? Когда паёк кончился, пришлось жрать такое. До сих пор блевать тянет, как вспомню. Почти месяц бродил. От кочки до пенька перебегал. А потом к людям вышел. К таким, как сам. Вот так долг и начинался. Здрастуйте, молодий чоловіче. Я знаю, що стрілець був тут. Що ви знаєте про нього? Так, цей сталкер бував у нас. Він на диво багато знав, значно більше за інших. Стверджував навіть, що бував у центрі зони. Я йому, звісно, не дуже вірив, хоч він показував мені фото. Де ж зараз стрілець? Ми уклали з ним угоду. Він обіцяв провести польові випробування однієї з наших перспективних розробок – блокувальника псі-випромінювання. За це ми обіцяли надати згодом налаштований зразок. Стрілець вірив, що пристрій дозволить йому пройти через так званий випалювач мізків. За ще не налаштованим прототипом сталкер пішов на територію комплексу. І все. З того часу ані стрільця, ані прототипу. Протягом певного часу ми отримували телеметричні дані замірів інтенсивності псі-поля, та наразі сигнал загублено. Вочевидь, стрілець потрапив під потужний сплеск випромінювання. Як мені знайти стрільця? Можливо, стрілець усе ще живий і знаходиться десь у межах заводської території. Але дістатися туди без пристрою псі-захисту фактично неможливо. Ми давно вивчаємо феномен цього випромінювання. Воно має яскраво виражену пульсацію, і в періоди зниження інтенсивності людина може знаходитися на території заводу у відносній безпеці. Однак ми не в змозі передбачити, коли станеться наступний сплеск. Намагатися проникнути на завод – усе одно, що грати у російську рулетку. Якщо хтось і матиме снагу піти туди за стрільцем, то швидше за все просто потрапить до лап тутешніх зомбі. Але, можливо, я зможу вам допомогти. Нещодавно група сталкерів проникла на територію комплексу і добула там якусь технічну документацію. Уже на виході вони зв'язалися зі мною, встигли повідомити про свою знахідку, але за хвилю їх накрило сплеском псі-випромінювання. Не виключено, що ці документи пролють світло на причину виникнення настільки сильного випромінювання. Знайдіть їх, і, можливо, мені вдасться допомогти вам потрапити на територію заводу. Я згоден дістати документи. Розкажіть мені все, що знаєте. Група зникла у північно-західній частині комплексу. Там повно зомбі. Я не можу відправити сталкерів з охорони периметра. Ми і так ледве стримуємо атаки. Сигнал СОС усе ще йде звідти. Спробуйте витягти сталкерів. Звісно, якщо вони ще живі. Сахарова. А паскудство! Попереду собаки відчули нас! Не хочу, ні! Курва! Шкода. Дуже шкода. Хотілося б сподіватися, що ці жертви не були даремні. Так, давайте переглянемо документи. Дуже цікаво. Підтверджуються деякі з моїх здогадок.
Послухайте, ну просто надзвичайно цікаво. Чудово. Чудово. Відтак ми маємо відповіді на силу селену запитань. Хоч потрібен... Так, потрібен час, щоб в усьому достеменно розібратися. У нашому випадку ми маємо справу із штучною установкою. Ці документи – інструкція з керування системою охолодження певного пристрою, що знаходиться у підземній частині комплексу. Оце так. Яку потужність він видає. Отже, начебто усе прояснюється. За наявної інформації можна зробити висновок, що сплески псі-активності відбуваються через збої у роботі системи охолодження. Якщо ми зможемо полагодити зазначену систему, рівень псі-випромінювання суттєво знизиться. Отже так, мені потрібен час на продумання деяких деталей. Ви ж, будь ласка, рушайте у бік комплексу. Там якраз знаходиться група сталкерів під командуванням Лівчі. Додаткову інформацію для вас я спробую підготувати якнайшвидше. Шановний Лівша, у мене є нові дані. Здається, ми зможемо стабілізувати рівень псі-випромінювання. Зараз до вас підійде молодий чоловік. У нього є нові інструкції. Так, професоре, чекаємо на ваші вказівки. Що тут взагалі роблять сталкери? Це все через заводський комплекс. Він притягує до себе сталкерів неначе магніт. Справа в тому, що це фактично остання із незайманих будівель. Є багато чуток про унікальні артефакти та обладнання. Тож цілком природно, що туди раз у раз лізуть сталкери, сподіваючись розжитися чимось цінним. Але ж це все одно, що самому накласти на себе руки. Всі випромінювання дуже нестабільне, сплески його інтенсивності прогнозувати не вдається. А за високих рівнів клітини мозку просто розпадаються. А часто на вас нападають зомбі? Це турбує нас із перших днів заснування лабораторії. Стіни, звісно, міцні, але ті стогони і скрегіт неймовірно заважають. Відволікають від досліджень, не дають заснути. До того ж, нам потрібно час від часу виходити з бункера для збирання зразків. Цікаво. Звідки тоді беруться зомбі? Ми довго ламали голову над цим феноменом. Військові раз у раз зачищували територію комплексу, але зомбі з'являлися знову і знову. Усе стало ясно, коли серед зомбі виявили мого колишнього лаборанта, який пропав під час проведення замірів біля заводу. Винуватець псі-поле. Усі, хто потрапляють під його вплив, втрачають розум і перетворюються на зомбі із невідворотно порушеними функціями мозку. Це вже не люди, а істоти, абсолютно позбавлені здатності до мислення. В них жеврюють лише тваринні інстинкти. Дякую, професоре. Шановний Лівша, рівень псі-випромінювання мінімальний. Розпочинайте операцію. Усі наші сподівання лише на вас. Удачі! Загін! Рушаймо! Ми майже на місці. Повторюю ще раз. Наша мета – закрити 2 клапани і запустити охолоджувальну установку. Двоє до клапана, 2 за мною. Найманцю, твоя позиція на даху ангара. Прикрий обидва загони. Отримуй, паскуда! Бий усіх! Кінчай, гаді! Ми в ангарі. Починаємо закривати клапан. Ми біля клапана. За наказом готові починати. Найманцю, не гай часу, швидко за мною. Ми на позиції, на даху чисто. Починаємо закривати клапан. Всі поле стабілізувалися. Час забиратися звідси. Отже, вам удалося перезапустити систему. Датчики свідчать, що потужність псі-випромінювання почала знижуватися. Отже, установка почала працювати стабільно. Волів би сподіватися, що віднині атак стане більш спокійним місцем. Найманцю, я вдячний вам. До речі, про стрільця. Я отримую чіткий сигнал, судячи із тих даних, він зовсім поруч із вами і прямує у бік крутого лісу. Загін, рушаймо! Зі стрільцем. Стій, стрілець! Найманцю, припини погоню, інакше загинеш.
Ні, нас так просто не візьмеш. Розніла мерчого. Найманцю, це стрілець. Тунель я підірвав. Зупинити мене не вийде. Я все одно потраплю до центру зони. За будь-яку ціну. Сигнал стрільця зник. Ми втратили його. Він пішов у бік випалювача. А там і до центру зони недалеко. Для нас шлях через випалювач без прототипу вчених – це вірна загибель. Єдина для нас можливість наздогнати стрільця пройти через Лиманськ. У бік міста веде тунель. Він одразу за мостом. Це єдина відома дорога до міста. Опустити міст можна лише з іншого берега. Але його контролюють бандити. Чорт забирай, але ж має бути якийсь спосіб перебратися на той бік. Може, є інші варіанти, не лише міст. Так, якщо хто й допоможе потрапити до Лиманська, то хіба лісник? Я чув, ніби цей старий може знайти безпечну стежку навіть там, де раніше не ходив. Найманцю, треба знайти лісника. Він живе на околиці Рудого лісу. Яка дорога привела тебе сюди? Доброго вечора. Мене звати Шрам, і мені необхідно потрапити до Лиманська. Про це місто багато років не згадував ніхто. Нехай краще цьому Лиманську і далі лишатися забутим. А тобі ж туди навіщо? Звучить як у дешевому кіно, але це питання життя і смерті. Ти не такий, як усі. Зона мітку на тобі лишила. Але до добра воно чи до лиха, не скажу, не знаю. Тепер уже все не так, як до того було. Зону трясе, і ти їй на щось потрібен. Хоч і не впевнений я, що правильно чиню. Але тобі допоможу. Потрапити до Лиманська не так, знаєш, просто. Міст стоїть піднятий, а це найкоротша дорога. Але, може, не єдина. Міст що? Міст підняли ще довгі з волею одразу після великого викиду. А нещодавно на іншому березі звідкись взялися бандити і міст цей захопили. Значить, є десь стежка, непримітна, на інший бік. Ти знаєш, як бандити потрапили на інший берег? Великий викид сильно зону змінив. Були дороги розвідані і безпечні до останнього сантиметра, а тепер там аномалія на аномалії. Зате інші місця відкрилися, де раніше ніхто й не бував. Надійних карт поки немає, але я тобі от що скажу. Час від часу через КПК чути прохання про допомогу з-під самого Лиманська. От і метикуй. Це ж значить, що сталкери знайшли якісь нові доріжки, однак потім у халепу трапили. Що сталося зі сталкерами? Шкода, сигнал слабенький, мало що розібрати можна. Як я зрозумів, сталкери стали як замкнені. Куди не підуть, лишаються там, звідки йти починали. Однак, як уже вдасться їх витягти, зможемо про дорогу на Лиманськ довідатися. Що я маю робити? Сходи на військові склади. Там на пагорбах сигнал має бути сильніший. Як довідаєшся про щось, мене повідом. Усім, хто нас чує, прийом, дідько, прийом. Ми потрапили до аномалії, не можемо вибратися. Як у клітці, простір замкнувся, куди не йти. Ніяк не можемо завжди з цього місця. Прилади здуріли. Поки не бачимо місто, думаємо, це... Інших варіантів немає. Наші координати 5, 1, 10, 3, 1, 2. Усім, хто нас чує. Я зловив повідомлення найманців на військових складах. Схоже, під час великого викиду вони потрапили до якоїсь дивної аномалії. Кажуть, не можуть знайти вихід. Весь час приходять до того самого місця. Повідомили свої координати. Диви, яку цікаву інформацію ти від цих хлопців отримав. Значить, здогад мій вірний. Великий викид не лише зону струснув, але й деякі місця у бублик скрутив. На кшталт кільця Мебіуса? Так.
Ти хіба професор? Ну той помовч, коли старші поруч. Молоде, зелене. Кажу ж тобі у бублик. Простір замкнутий виходить. Ідеш, а на тому самому місці лишаєшся. Ото й замкнуло тих бідолах у пузирі невидимому. Все ніяк вийти не може. Ну то що, це ми вже багато чого знаємо. Координати, частоту їхніх КПК. Та й про цей пузир тепер уявлення є. Як же витягти їх із цього пузиря? Я тобі от що скажу. Кілька днів тому я сам у пузирі опинився. Це тепер зрозуміло, що є така нова аномалія. Тоді, думаю, ну все, поїхав дах у тебе старий. Наче узлісся знайоме, а куди не піду, вийти ніяк не можу. Та потім зона мені артефакт подарувала. Він мені вихід із пузиря точно і вказав. Тож я його компасом і назвав. Одне лихо. Додому йшов, а злодійці мені дорогу перетнули. Мене старого відпустили, я їм не страшний, а от компас забрали. Дістань мені цей артефакт. Тоді й пометикувати можна буде, як хлопців звідти вивезти. Знаєш, де ці бандити засіли? Так, координати потрібні я вже на твій КПК віддав. От ти диви, на самій околиці лісу табір влаштували, волоцюги. Не хвилюйся, діду. Я поверну тобі твій артефакт. Навіть не вірив, що знову компас побачу. Оце тобі спасибі. Тепер дай мені трохи часу, я тоді придумаю, як вивезти тих хлопців з пузиря. А ти подумай, як передати їм інформацію. Без потужного радіопередавача, знаєш, тут не обійтися. Чував я на базі у військових, це котра на складах, ніби є такий передавач. Вони за допомогою його зв'язок із зовнішнім світом тримають. Його потужності має вистачити, щоб зв'язатися. І що буде, коли я його знайду? Коли знайдеш передавач, я дам тобі координати для найманців. Якщо вони усе зроблять правильно, так із пузиря виберуться, а там і до мосту у Лиманськ їм прямий шлях. Буде кому бандитам біля мосту пір'я повищіпувати. Це точно. Ну, бувай, діду. Там засіли вояки, вогнем накривають усю територію, висунути носа не дають. Допоможи вибити їх звідти. Куди знову? Не кучкуйтесь, в розсип! Загалом готові. Чекаємо на твою команду атакувати. Вони нас побачили! А що ти здохнеш? Давай, браття! Нашого втратили! Получай! Ми одержали схему. Зараз спробуємо вийти. Так. Тепер ліворуч. Курва! Ми таки вибралися із цього зачарованого кола. Ви чуєте? Ми вибралися з аномалії. Зараз прямуємо у бік Лиманська. Говорить Лебедів. Ми на позиціях біля мосту. Найближчим часом очікуємо на появу найманців з боку бандитського табору. Вертайся до мосту, нам без тебе не обійтися. Незабаром тут припече добряче. Найманцю, швидше сюди. Загін лісовика вже на підході. Загін лісовика незабаром підійде. Наше завдання – прикрити їх, поки вони пробиватимуть шлях до мосту. Найманцю, обирай позицію на другому ярусі вишки і будь напоготові. Це лісовик. Наш загін наближається до мосту. Лісовик, це Лебедів. Чекаємо на вас на тобі. Усім увага. Розчистимо лісовику дорогу. Вогонь!
вивезли. Виручив нас. Дякуй найманцеві. Якби не він, 100 років би у цьому чортовому пузирі стирчали. Дай там як, але ми тобі завинили. Нічого, якось потім розрахуємось. Щасти! Добре, нехай так. Хлопці, бійці, ми відмінно провели операцію. Місто пущено. Шлях на Лиманськ вільний. Передовий загін, висувайтеся до міста і знайдіть через нього безпечну дорогу. А решті поки закріпитися біля мосту і чекати на підхід основного загону. Усім увага. Бачу ворога. Попереду, зліва. Вперед, хлопці. Перевіримо, що там. Рвонули! От не думав зустріти тут бандитів. Що ж, доведеться розбиратися. Не шмаляйте, не надо, я вам засаду здам! Якщо вирішиш заговорити, житимеш. Слышите, дайте аптечку для коряша мого, га? Долю тобі з маком, а не аптечку. Значить так, даю тобі хвилину. Не скажеш, де засідка? Не кажу розстріляти. Не, ну дайте аптечку, ну ви що? Спасибо за аптечку, мужик! Засада тут рядом, 2 шаги и все. Метка уже типа должна быть в КПК. Добре. Тільки щоб очі мої вас більше не бачили. Просуваємося вглиб міста. Потрібно дістатися каналу за площею. Там зараз застрягла група наших, треба їм допомогти. Хлопець, ти наче меткий, тому пропоную йти з нами. Рванули! Рванули! Не біжимо, не біжимо! Сволото! Гранату тобі! Гранату тобі! Не біжимо, не біжимо!
Зайняти кругову оборону. Найманцю, не витрачай патрони! Забирайся звідси! Та скільки ж вас, паскуди, лізуть з усіх боків. Найманцю, давай швидше до каналу, а ми їх затримаємо. Ну, як я його? Усе, дошривався. А ну, з дороги! Найманцю, ти вчасно. Ми застрягли і ніяк. Вони сидять у будівлі на тому березі, та нас бачать як на долоні, носа не висунеш. Лебедєв сказав, що міст треба взяти. Отже, хоч там як, але конче треба вибити їх з будинку. Ці гади засіли в будинку навпроти, ми в них як на долоні. Тому не тратьте, куми, сили. Лише хлопці дарма загинуть. Ми відвернемо їхню увагу на себе, а ти давай хучіш до будинку. Прослизнеш поміж укриттями. Далі що пояснювати? Цей виродок нам уже на нервах добряче пограв. Хлопці, прикриваємо його! Вогонь! Привіт, найманцю. Радий тебе бачити. Так, до виходу з міста лишилося... Доплюнеш. Не спати, хлопці. Ідемо обережно. Снайпер на межі. Швидко розбіглися. Чортівня! Цілий деки кинули струм на паркан. Стоп! Усе місто вже років 20 без електрики. Вже десь поруч працює генератор. А ось маємо і дроти. Значить, оно він де. Праворуч. Найманцю, ми відволікатимемо снайпера, а ти проберися туди і відключи генератор.
Хтось відгукнувся. Слухай, на тім боці зали заціли снайпер та кулеметник. Поворухнутися не дають. його. Чортівня! Ще б одного нерви не витримали. Найманцю, допоможи завалити того снайпера, інакше ми всі тут поляжемо. Кулеметника ми на хвильку візьмемо на себе, щоб ти зміг рвонути вперед. Чекай на мою команду. Пішов! Молодець, так тримати. Один питається прорватися. Перший поверх прострілює кулемет. Вилазь без моєї команди. Чекай на мою команду. Пішов! Молодець, так тримати. Чекай на мою команду. Пішов! Так, тепер можна обійти снайпера з тилу. Кінчай його! Прекрасно! Снайпер мертвий, шлях вільний. Висуваємося вперед, спробуємо прибрати кулеметника. База вас понял. Атакуем. Дай ему прикурить, я обойду! Прикрой меня! Тримайся, ми йдемо на допомогу. Ты труп, мужик! Ну, как я его
Зараз ми їх кінчатимемо. Завалюйте проходи, щоб вони не змогли привести підкріплення. Є один. Але ще один лишився. Просуваємося. Є другий. Підходи перекрито. Петре, розберися із кулеметником унизу. Увагань! Центр, ми біля входу до катакомб. Що далі? Чую вас. Займіть позиції та отримайте вхід до катакомб. Основний загін на підході. Прийнято, виконуємо. Найманцю, ми затримуємо монолітівців, а ти спускайся до катакомб. Прийнято. Радий тебе бачити, найманцю. Сталося теоретично неможливе. Ми таки пробилися до самого центру зони до станції. Багато в чому завдяки тобі. Петренко, перевір за сканером частоту КПК стрільця. Командире, стрілець зовсім поруч. Командире, це група розвідки. Є візуальний контакт зі стрільцем. Найманцю, піднімися на теплотрасу і перехопи стрільця. Ми прикриємо знизу. Це електромагнітна рушниця. Теоретично, вона дозволить відключити психзахист стрільця. Без захисту таке потужне випромінювання ніхто не витримає. Рухайся назустріч стрільцю і намагайся упіймати його в приціл. Значить так, псі-захист стрільця відключено, а без нього... Та що лишилося хіба почекати трохи? Що показують прилади? Аномальна активність знижується. Чорт, зовсім не те, на що я очікував. Рівень аномальної активності просто зашкалює. Маячня якась. Зона мала заспокоїтися. Що коїться? Голова, моя голова! Що сталося? Стрілець? Він що, живий? Де я взагалі? Голова зараз лусне.